Кияни творчо відсвяткували Міжнародний день захисту дітей. Юні танцівники та співаки взяли участь у фестивалі у торговому центрі «Ретровіль». Хіп-хоп, контемпорарі, акробатика. Чим тільки не дивували юні українці. Серед палітри мистецтва побувала наша колега Анна Сірик. Запальні танці, стильні костюми та патріотичні пісні. ТРЦ «Ретровіль» дарує веселе свято для юних митців у перший літній вікенд. У Міжнародний день захисту дітей понад 500 учасників взяли участь у фестивалі талантів. Мета фестивалю – дати можливість дітям виступити. Ми, перш за все, даємо їм площадку для виступу, тому що багато дітей і багато колективів виступають у бібліотеках, де у них просто немає місця, немає глядачів. Щоб діти, перш за все, провели гарно час, вони відчули себе зірками, відчули себе потрібними. ТРЦ «Ретровіль» вже втретє проводить фестиваль талантів. Втім, цього разу дивували глядачів ще більше дітей. Маленькі зірки виступатимуть протягом 2 днів. Мені дуже сподобалось, це дарує мені дуже багато емоцій, там, ну, мене це надихає. Мені дуже сподобалося, ми надихаємося ще більше розвиватися, танцювати. Дуже багато емоцій, коли я відриваюся на цій сцені і так далі. Дуже круто. Чимало номерів присвятили на перший погляд недитячим темам. Тому вражали не тільки складні акробатичні трюки, а й вдумливість дитячих очей. Спокій сильніше, емоції, мовчання голосніше крику. В номері були частини, там, де деякі дівчата порушували мовчання. І їх за це наказували, ну, сварилися. Мені здається, ми класно станцювали, і мені дуже подобається цей номер. Кожен колектив працював не дарма. Всі отримали міні-кубки і тепер готові підкорювати нові мистецькі вершини. Дуже вдячні за запрошення, дуже класний фестиваль. Ми вже другий раз. І, ну, супер крута атмосфера, організація, і дай Боже організаторам ще міцного здоров'я в цей такий нелегкий час влаштовувати таке свято для дітей, тому що дійсно діти – це наше майбутнє, і в них має бути це свято талантів. Окрім яскравих танців та ніжних пісень, на фестивалі проводять майстер-класи. Діти навчились розпису свічників та мали можливість зліпити собі іграшкового друга. Фестиваль триватиме і 2 червня. На закриття запланували концерт за участю зіркових артистів. Рухан Кумен, Солоха, Мішель Андраде, Карта світу, Позитив та інші. Почути улюблені пісні зможуть усі охочі о 16-й. Анна Сірик, Назар Зосенко для «Апостроф ТІВІ».